Я би перше відібрав найкращих суддів, і нехай вони судять набагато більше матчів. Я би відібрав людей, бо я думаю, що все-таки в нас є судді, які можуть судити дуже добре. Далі повинно бути призначення суддів. Якщо команда от категорично не хоче, щоб він судив в цій команді, то це повинно враховуватись. Можливо, якісь, не знаю, що знову, чи це можливо, але на кожну гру, я вже сказав, які я бачу, нехай навіть буде їм матеріальні якісь такі нагородження. Нехай вони за гру получають, і це буде від однієї і другої команди. Все цивілізовано, відкрито, знову ж говорю. Але щоб команди мали гарантію, що ця людина виходить і судить так, як слід, як то, що є на полі. Ну, якщо людина бачить, судить, не справляється, ну як ця людина може далі? Ну, зменшити коло цих людей, які судять. Вища ліга, ну це ж вища ліга, вона чогось є найвища. І так іде відсів. Хто не може, не справляється, то помилився, ну що помилився? Добре, десь якась помилка, розумію, може прийти. Ну, якщо це вже якась система, ну чого він має тоді судити вищу лігу? Він має йти нижче або взагалі не судити. Ну так же є. Футболіст, якщо він не відповідає вищій лізі, то що він далі грає у вищій лізі? Ми його виганяємо, або він переходить першу лігу, або ну, десь якийсь час не грає там довгий, поки от, такі, десь так це має відбуватися.